виконання програм різних сфер соціально-економічного розвитку міста за перше півріччя цього року відзвітувались представники підрозділів Ужгородської міської ради на черговому засіданні виконавчого комітету. На програму «Молодь міста Ужгорода» було використано усього профінансовано 79 тисяч 500 гривень. Програма виконана на 79%. Програма відзначення в місті Ужгород державних та місцевих свят, історичних подій, знаменних та пам'ятних дат. Дана програма виконана на 77%. Згідно програми проведено 47 заходів. Розвиток туризму та формування позитивного інвестиційного іміджу міста Ужгород, програма енергозбереження та енергоефективності, програма з розробки плану реалізації стратегії та програма підтримки та партнерства між Ужгородською міською радою та суб'єктами малого і середнього бізнесу. З чотирьох програм дві програми виконувалися, по двом не було фінансування. Майже 91,5 тисячі гривень вже освоєно за півроку в рамках програми розвитку транскордонного співробітництва. В 385 тисяч гривень обійшлась місту розробка генплану. На детальні плани коштів не виділяли. По обдарованій молоді ми використали за перше півріччя 157 тисяч 800 гривень, а інша програма не фінансується. Звернення підприємця з вулиці Другетів про дозвіл роботи в нічний час відхилили у зв'язку з виконанням умов «не підключився до системи відеонагляду». Також відхилили кілька прохань на проведення робіт з порушення цілісності об'єктів благоустрою міста, зокрема на вулиці Феденця. Дискусійні питання були стосовно надання дозволів на порушення цілісності об'єктів благоустрою. Це підведення до комунікації, це електропостачання, водопостачання до новобудованих об'єктів або до об'єктів, на яких проводиться реконструкція. Я вніс пропозицію, щоб було якісне відновлення після порушення цілісності об'єктів благоустрою, щоб до проведення цих робіт була 100% предоплата коштів на відновлення цих робіт. Крім того, позитивні рішення стосувались демонтажу чотирьох обмежувачів руху на вулиці Можайського. Два питання з майже 20 порядку денного про пасажирські перевезення громадським транспортом перенесли на наступне засідання.